Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua, і впевнений, ви вже не в перший раз від мене чуєте про меш-систему. В принципі, це і не дивно, тому що це зараз дуже популярна річ для великих будинків, квартир таких на 100 і більше квадратів. Тому що завдяки ось таким двом невеличким кубикам ви можете легко зробити свою Wi-Fi мережу просто ідеальною. Сьогодні ми на огляді Tenda Nova MW5S. Ось такі два блоки можуть покрити, як заявляє виробник, до 200 квадратів. Чи так це насправді, на що вони спроможні, яка швидкість та й взагалі, що вони собою являють? Давайте зараз розглянемо у цьому огляді, але перед початком, як завжди, поставте лайк, підпишіться на канал, ну а ми поїхали. Комплектація оточок, в принципі, стандартна. Це самі меш-блоки, до речі, одна модель тут Mesh 3F та одна головна Mesh 5. До кожного меш-блока йде окремий блок живлення, а також присутній мережевий кабель та інструкція. Дизайн точок виконаний в простому стилі. Всі два меш-блоки білого кольору та практично не відрізняються візуально, але невелика різниця є. Меш-блоки виконані з матового пластику, лише верхня грань є глянцевою. На передній частині розташувався логотип та світлодіод активності. На задній грані розмістився конектор живлення, два мережеві порти, один комбінований One LAN, інший LAN. Тому будьте уважні під час підключення. Поруч розмістилась кнопка Reset. Різниця між Mesh 5 та Mesh 3F лише в розташуванні мережевих роз'ємів. Mesh 5 вони перевернуті, а також блок живлення до Mesh 5 на 12 вольт 1 ампер. Тому не переплутайте їх. І для початку налаштування вам потрібно розпочати саме з Mesh 5. На нижній грані розмістилась наліпка з короткими характеристиками та два отвори для кріплення їх на стіну. В цілому меш-блоки дуже компактні та зручні. Їх можна поставити в будь-яке місце, і їх практично не буде помітно. Завдяки невеликим розмірам вони впишуться в будь-який інтер'єр. Розповідати, що таке меш-система, думаю, не потрібно. Я це вже робив декілька разів. Розповім лише, як працює саме наша модель. У нас є головний роутер Mesh 5, до якого вже підключаються додаткові блоки Mesh 3F. Тому спочатку потрібно встановити саме головний блок, інакше додаткові не будуть працювати без нього. Система працює таким чином, щоб забезпечити максимально надійну та комфортну мережу. Вона автоматично підбирає потрібну частоту 5 Гц чи 2,4 та автоматично перекидає вас з блоку на блок, якщо сигнал втрачається з одним з блоків. Виробник нам заявляє, що цими двома точками можна покрити площу в 200 метрів квадрат. Цього вдосталь для великої квартири чи будинку. Швидкість передачі даних 2,4 Гц до 300 Мбіт в секунду, в діапазоні 5 Гц це 867 Мбіт в секунду. Також мережа може справитись одночасно з 40 девайсами, що я вважаю дуже навіть непогано. В основній площі у нас є бітний порт, у додаткових точках лише 100 мегабітний. Щодо тестування, тут скажу чесно, для моєї квартири було достатньо однієї точки. Вона покрила 60 квадратів повністю. Ось застосувавши точку офісному приміщенні на 600 квадратів два поверхи, скажу, двома точками я зміг покрити один поверх повністю, в будь-якому місці був Wi-Fi сигнал. Ось на першому поверсі сигнал вже був нестабільним та міг втрачатися як швидкість, так і в цілому сам сигнал. Тобто реально покрити 200 квадратів офісного приміщення можна без проблем. Всі налаштування відбувається з смартфона, тому вам для цього навіть не обов'язково мати комп'ютер. Скачуйте фірмовий додаток Tenda, підключаємо живлення до головного меш-блока та мережевий кабель з інтернетом. На смартфоні підключаємо до нового Wi-Fi. Назва та пароль будуть вказані на нижній частині меш-блоку. Після чого відкриваємо додаток та натискаємо кнопку «Контролювати зараз». Далі тиснемо кнопку «Встановлення» та «Точки доступу» визначає тип вашого підключення. Якщо і це не вдалося зробити, натискаємо на ручні налаштування та вводимо дані провайдера ручками, після чого триває з'єднання. Далі вас попросить змінити ім'я Wi-Fi мережі та пароль до неї. Все на цьому налаштування завершується, далі вас попросять увімкнути наступну точку для її синхронізації з основною. Для цього потрібно лише кілька хвилин, і вона автоматично буде налаштована. І так далі, з наступними додатковими точками. В самому ж додатку ви зможете налаштувати гостьову мережу або батьківський контроль. Також присутні налаштування Fast Roaming, QoS, Smart Assistant, Port Forwarding і UPnP. Крім цього, ви можете ще при необхідності вимкнути чи увімкнути світлодіодний індикатор, подивитися список підключених девайсів у мережі чи дізнатися, які підключалися раніше, додати необхідні в чорний список, переглянути швидкість мережі, оновити програмне забезпечення чи просто перезавантажити точку. В принципі, з огляду, я думаю, ви зрозуміли, що дана меш-система розрахована більше для будинків або великих квартир. Впевнений, якщо у вас, наприклад, так як у мене, от двокімнатна квартира на 60 квадратів, тоді ось цієї однієї точки ось так з головою хватає, тому що я встановив, протестував в будь-якому місці в квартирі, в мене було ідеальне Wi-Fi з'єднання. В принципі, цього достатньо. Але якщо у вас, наприклад, будинок, тоді дві точки вам точно знадобиться, тому що будинок
звичайно, логічно більше квадратів, відповідно, покриття потрібно робити також більше. І коли я тестував саме в офісному приміщенні, я зрозумів, що якщо офісне приміщення, воно більш відкрите, відкритого плану, тобто 200 і більше квадратів, ці два межблоки легко покривають. І це дійсно протестовано. Звичайно, хто використовує або вже користується такими меж-системами, я буду вдячний, якщо ви напишете свої відгуки в коментарях під даним оглядом. Ну і, звичайно, попрошу вас підписатися на канал, натиснути на дзвоник, ну і, звичайно, свої думки не забудьте в коментарях написати. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.